Это ж не від садика, а від школи від твоєї. Пішли? Да, туди. Йдемо вуличкою до дитячого майданчика біля давньої школи. Он костел, це ми другою стороною обійшли. Я не розумію, чого вони на сонце повилазили. Не знаю. Може там і сонечко появляється. Дітки граються. Тут і посеки надають. А знаєш, що я придумала? Смотри. Там ніхто живе. А якщо не відкриєш, то мама прийде і посадиться на... Ще далеко? Давід мене веди, бо я не знаю, як йти на ту площадку. Ми почти оце. І куди ця дорога йде? Понятно? Угу. Ой, який собак гарний. Тут річечка. О, ми вже прийшли. Угу, бачу. Гарно тут затишно. Тіньочку багато. Зараз мама тут посидить трошки. Комаріща. Угу. Комаріща влітає. Давай поскоріше пас на пас. Тут комари влітались. Давай. Влітались. На. Тут внутрі немає? Так, як вони здесь можуть бути? Тут це хрізнені. И тут следить за комарами. Нагоняй их, когда нужно. О, наш старый знакомый, смотри. Кто там? Вон. А, пташка, да? Старый знакомый. Угу. Давай. Так, ну что, трошки покатаемся, это так? Это такая, как железноминитая. Знаешь что? Можно я ребятам расскажу? Давай. Эта качеля такая знаменитая, что и только мы приходим, на нее сразу все дети бегут. Ага, дуже популярна, так? Да. Там місточок є. З тієї сторони я знаю, як заходить. Сейчас на нее все дети бегут. Тут площадочка. Там дальше качельки є. Раскачаешь меня? Зараз. Зараз я на місток схожу. Прийду. Тут місточок є. На місток зайду. Вже все позаростало. До Давіда собачка підійшла. Зараз піду, підійду до нього.
Так, Давид гойдається вже. Ти загоряєш, да? Ще є качельки. Все, Давид спить. Так, що мені погайдатися? Так. Так, я теж вирішила трошки погайдатися. Гарно тут, тіньочку багато. Пташки співають гарно. Сонечко крізь дерева блискає до нас. Там домик між деревами. Ти ще не спиш там? Гаразд, зараз трошки покатаємося та підемо. Гарна сьогодні погодка. Тепло, сонечко. Все, друзі, будемо гуляти. Всім па-па-па-па.